А с молодости, та якусь таблеточку випила, повір, та повіло, перекомпрес, там таблетку прошу, да? Ну, а тепер хрен, таблетку п'єш, а вона ще наполовину тільки обізбалює. А потім вона взагалі, і блокада може не допомагати. Тут мені ще везе, що блокада допомогла, все забита, диви. Ось кусок, я зразу рукою чую. І нога напряжена, вона не свободна, вона скована. І рубками розгинається язик. Оце все тут не порядно. Це за цього коліна болять, голеностопи та зобєдені сустави. Що зараз нове? Вабна? Взагалі розслаблена, мені кажеться, не такі. Знаєте, ну, от легка та ладність є, так. Да. Так, раз. Так, боль? А сьогодні так не болить тут, да? Прошлий раз боліло, я не був. Ну, ви так не розворачували, просто ізнутри. Так я пробував так. Ну, було боль. Ну, так. Зараз трошки є, але вже коли ви там посильніше робите. Ну, воно м'якше, ніж прошлий раз, я спомню. А яка сторона ця, по-моєму, ще жорстче була, ніж це? Чи ця була, я не пам'ятаю, якась була. Сильно жорстка носок. Ця була, ну вона в цей раз м'яка. Отпустив. Так що ТО треба робити, заїжджати на тіку службу. Согласна. Тільки треба знайти правильне СТО. І тобі треба, і дітям, і чоловіку, сина на ТО. Ну, Масик, пішов в больницю, щоб ну, препарати якісь там. Не лічить. Медикаментозно це не лічиться. Ні міофасіальний синдром, ні позвоночник не поправляється. Це перше час, як він нам не сильно спазмірував, ти випила, що тобі з бабі ще якісь. Ми слідчо розслабилися, потеряли зв'язок з мозком, розслабились, раз на місто само стало. Ну і груді тоді помогло. А потім не допомагає. Я вообще по жизни никогда не пила таблетки. Но, знаете, максимум, что я могу выпить, это у меня цитрамон от холодной боли. Не месил там. Так ты знаешь, что-то я попускаю. Там, или еще что-то. И все, я вот это вот там. Люди, когда болеют, я вообще ничего не пью. Оно само проходит. Не люблю я вот это вот. Ты знаешь, что под цитрамоном голова на боль проходит? Потому что, как голова болит, отток, приток по артерии, отток по вене. Артерия толще стенка, а вена тоньше. А воно спазмом тобі передавлює, і затормажується, притормажується, там як будто напухає двінки, внутрішерепне давлення за цього міняється, голова болить. Місяць не знаєш, що було? Отток ухудшається, болить все. Ти випила не місяць, попустив. А тепер у мене косметичка з лікарствами, розумієте? Що це взагалі таке? Так ти підожди, це ще тільки почалося, ти це не причину не вбрав, ти б узнала. Ти так не узнала, що ніяк не спати, ні. Не лежать, не стоять. Що так? Так, чуть там була внизу. Бачи, рука нога. Приклини. Ця нога теж легка стала. Та то, що вдох-видох, я говорю, ось тут заспазміло жорстче, ніж отут, тут м'якше. Болить, не менше? Ну, взагалі таке. Ну, що? Чорна. Юрка, стань, погляди. Що ровней стоїш чи що? Ну я не знаю, стоїть. Ну, коротше, так ще гуще розправило. Розправило. Так, а ну-ка, йди сюди. Садись.
наверное, живут на ногу. А что сейчас поменялось? Мы же все лучше пошили с тобой. Пошили? Вот я сейчас лежала, то оно опять натянулось. До этого вообще ничего не болело. Пока я лежала, то вообще все. Значит, она болит, как ты вот да. В таком положении. Ну вот был. Все, да, я только что вот легла, и вот так вот все, мы сразу начинаем. Нет, начинаем. Пока мисс так не делать. Ну, пока мисс ну, чуть-чуть дальше начнет двигаться. Сильному спазмику, короче. Так вот я тебе рассказываю, что такое фиброз, да? Так вот это и мыслите, что от шеи до задницы должны работать вот так. Mm-hmm. А мы только вот так вот. И ты натягиваешь, оно начинает болеть, сдавливать спинномозговые нервы, там, позвоночные сегменты. За то, что мышца не может расправиться, потому что она фиброзна наполовину. Вот надо пропустить хоть на сантиметр, два, три, четыре, чтобы оно тебе давало сгинаться, чтобы не нажимало эти спинномозговые нервы, не зажимало, чтобы боль не шла. И буде тоді все тебе набагато лучше. Это раз. С телефоном не сидіть. Як можна більше віддихати, не перенапрягатися, тому що мишці больніші. Якщо навіть тобі легше стало, ти почнеш щось робити, це все затягується. Між лопатками ромбовідна мишця затягується від шиї. І воно вертається швидко. Треба його підлічити, а потім надавати нагрузки. І то без фанатизму. 105 верхня, а нижня 87. То есть нижняя сердечная мышца даже ще напряглася. А вот тебе верхняя, то что ты казала, от тебя не может быть 100. Вот воно уже 105. И без препарата. Ну, ничего такого не а я тебе... В жизни никак. А я тебе... Только мне надо плохо становилось, так, если падало. Так ты же падала, потому что ты сбивала его препаратами, сбивала, воно падало на 105. И тебе плохо, потому что мозгу еще больше кислорода не хватает. А тут без препарата воно 100. Ясно? Так вот, надо сделать его 100 на 60. Так хотя бы даже его будет 110 на 70, или 120 на 80, но не 180, не 200.